31 новий випадок захворювання на коронавірус зареєстрували за останню добу на Волині. Найбільше хворих виявлено у місті Луцьку. Як повідомляє Волинський обласний лабораторний центр, за попередню добу одужали 94 особи. Аналізуємо ситуацію. На зв'язку зі студією Людмила Тимощук, виконувачка обов'язків начальника управління охорони здоров'я Волинської облдержадміністрації. Людмила Анатоліївна Чучутно, доброго вечора вам. Доброго вечора, чую вас. Дякую. Отже, попри те, що Волинь за рекомендаціями МОЗу, Людмила Анатоліївна, ніби і не входить до числа тих областей, де можна послаблювати карантин, і все ж з огляду на оту статистику, яку ми відстежуємо практично упродовж останнього тижня, можна говорити про те, що ситуація у нас не така критична, як, скажімо, у наших сусідів, ну, на Львівщині і на Рівненщині. З чим ви це пов'язуєте, якщо от аналізувати оті дані тижня, ну і останньої доби? Дякую. У нас вже на протязі тижня ситуація стабілізувалася, і ми бачимо зниження кількості випадків, які не стікають 50. 31, 37, 29, було у нас 19. Це ознака того, що медики працюють, йде активне виявлення хворих, обстежуються контакти і стабілізується стан від того. Людмила Анатоліївна, сьогодні, здається, з'явилася інформація про те, що, очевидно, можуть бути кадрові зміни от в управліннях, здається, охорони здоров'я на Львівщині. Про це сьогодні на брифінгу говорив глава МОЗу пан Степанов, і говорив він про те, що не можуть там врегулювати ситуацію. Як ви вважаєте, а чи можуть медики на сьогоднішній день от адекватно і ну за своїми якимись можливостями врегульовувати ту ситуацію, яка відбувається у нас із коронавірусом? Якщо ми говоримо, навіть от Всесвітня організація охорони здоров'я заявляє про те, що ми зараз перебуваємо, принаймні, навіть не тільки Україна, а фактично увесь світ на другому піку першої хвилі епідемії. Чи можна от звинувачувати лікарів, от ваших колег, як ви вважаєте у цій ситуації? Ну, я вважаю, що лікарів загалом звинувачити не можна. Але необхідно встановити такі правила, які зменшать контагіозність тієї хвороби. І Львові найкритичніша ситуація на даний час в них є до 8 тисяч захворівших, 7891 випадок. Це є ну критична ситуація в Україні, значить десь щось не так. Не так дотримуються засобів захисту, десь не такі жорстокі карантинні обмеження. Да, ми 15 часа знизили карантин на Волині, враховуючи цю ситуацію, але карантинні заходи, епідемічні заходи, ми вважаємо, що вони мають бути такі самі ж, посилені, і з них дотримуватися. Ви згадали за правила, Людмила Анатоліївна. Сьогодні можемо вже стверджувати як офіційний факт так того, що із 1 вересня, так принаймні за даними Міністерства охорони здоров'я, може бути підвищена заробітна плата для медичних працівників. Ми довгий період часу говорили тільки про доплати медикам, ті, які працюють із COVID-19. Так, а це, як я собі зрозуміла, йдеться про підвищення всім медичним працівникам у нас в Україні. От як ви вважаєте, чи адекватна от та шкала, яка має бути підвищеною заробітною платою, чи відповідає вона реаліям сьогодення? Як реагують медики, до речі, на це? Що ви скажете з цього приводу? Ви знаєте, це взагалі неадекватна шкала, але медики настільки мають мінімальну заробітну плату, що і та підвищена сума, яка має бути, а саме планується 3,5 тисячі лікарям, 2,5 тисячі медсестрам і 1125 молодшому медичному персоналу. Це є ну підмога до тої мізерної заробітної плати. Це всім медикам, чи працюють, чи не працюють з коронавірусом. Це заробітна плата. Хоча нам було анонсовано, що ми маємо отримати заробітну плату порядка 20 тисяч гривень. Ну поки що так, напевно, нема коштів в державі, щоб підвищити більше.
Людмила Анатоліївна, не увійшли до числа медичних працівників, яким передбачається ота заробітна плата, підвищена із 1 вересня, ті медичні працівники, які працюють при загальноосвітніх навчальних закладах. А знаємо, що із 1 вересня фактично і МОЗ, і Міносвіти готують особливі правила, як має відбуватися оте навчання. І особлива увага буде до цих працівників. Тим часом, здається, пан Степанов звернувся офіційно до органів місцевого самоврядування із тим, що у МОЗі не можуть забезпечити їм підвищення заробітної плати і повинні це зробити органи місцевого самоврядування на місцях. Як ви вважаєте, чи може на сьогоднішній день будь-який, власне, орган місцевого самоврядування забезпечити оте підвищення заробітних плат? Чи все-таки варто було би звертатися до Міністерства охорони здоров'я, щоб вони от подумали над цим питанням? Ну, бо навантаження буде величезне із 1 вересня на цих людей. Як ви вважаєте? Ну, я вважаю перше, що це має бути Міністерство освіти і Міністерство охорони здоров'я, тому що не в кожній школі є медик. На сьогодні дуже мало медиків в школах, і їх необхідно відновити. І це завдання часу. Тому що якщо в нас відновиться з 1 вересня навчання, необхідно медика, щоб який спостерігав за станом здоров'я, як дітей, ну, в першу чергу дітей, так і вчителів. Їх немає. Є великі школи по одному, але вони не мають підвищення заробітної плати. Це на місцеві бюджети. Місцеві бюджети не безмежні, їх нема коштів. І тому, напевно, разом з Міністерством освіти необхідно знайти кошти для цих працівників, і там, де їх немає, їх залучити. Спасибі. Спасибі вам за коментарі, за вашу позицію, оцінку, інформацію. Нагадаю, спілкувалися ми із Людмилою Тимошчук, виконувачка обов'язків начальника управління охорони здоров'я Волинської облдержадміністрації, була на зв'язку зі студією телеканалу «Аверс». Тим часом продовжуємо випуск.